Це достатньо відомий популярний весільний пляцок з маком та кокосом «Чорна орхідея». І він давно уже став смачною класикою. Але приготуємо його сьогодні із новими сучасними нюансами, щоб він виглядав на зрізі ще ефектніше і смакував ще дужче. Тож до роботи. Для макової маси у товстостінну каструльку налийте 250 мл молока. Досипте до нього 125 грамів цукру та 200 грамів сухого меленого маку. Його можна придбати готовим чи порціями подрібнити цілий мак у кововому млинку. На середньому вогні, постійно помішуючи, доведіть суміш до закипання, проваріть 1 хвилину, зніміть з вогню і охолодіть. Докладіть 2 яєчних жовтки і перемішайте до однорідності. Для маково-кокосової маси у чашу для збивання викладіть 6 яєчних білків. І далі нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на низьких обертах міксера до утворення так званої пивної піни. А далі, не припиняючи збивання, поступово порціями по столовій ложці досипте 100 грамів цукру. Підвищіть швидкість міксера і збивайте ще приблизно 5 хвилин до повного розчинення цукру і утворення стійкої пишної маси. Досипте 75 грамів білої кокосової стружки і лопаткою круговими рухами знизу вверх вмішайте її у білки. Досипте 75 грамів сухого меленого маку і теж ніжно вмішайте лопаткою. Тісто вийде ніжним та повітряним. Ні в якому разі не вмішуйте кокосову стружку і мак міксером, щоб не порушити повітряність тіста. Для пісочного тіста у чашу для збивання викладіть 200 грамів вершкового масла. У мене масло жирністю 82%. Масло повинно бути м'яким, але не розтопленим. Досипте 150 грамів цукрової пудри і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера не менше 5 хвилин. Маса повинна стати світлою і дуже пухкою. За цей час приготуйте суху суміш. У миску просійте 400 грамів борошна. Досипте 1 пачку розпушувача, розраховану на 500 грамів борошна. Вага пачки розпушувача не має жодного значення. Головне, щоб ця пачка була розрахована на 500 грамів борошна. Перемішайте усе до однорідності. Знизьте швидкість міксера до мінімальної і по одному вмішайте 4 яєчні жовтки. Після того вмішайте 35 грамів жирної сметани. У мене сметана жирністю 25%. Перемішуйте усе разом ще приблизно 1 хвилину до повної однорідності. Вимкніть міксер і поступово у 3-4 заходи додайте підготовлену суху суміш і вмішайте її лопаткою чи ложкою. Подивіться на правильну консистенцію цього тіста. Воно одночасно розсипчате і пластичне. Немає потреби замішувати це тісто руками. Розділіть усе тісто на 2 умовно рівні частини. Випікати корж ми будемо у формі розміром 36 на 28 см. Застеліть форму якісним пергаментом. Висота бортиків форми повинна бути приблизно 5 см. Розділяючи руками одну частину тіста на невеликі шматочки, рівномірно розкладіть їх по усій площі. А потім, натискаючи зверху пальцями і долонею, сформуйте зі шматочків єдиний пласт усюди приблизно однакової товщини. До другої частини тіста всипте 35 грамів смачного темного какао і спочатку ложкою, а наприкінці руками вмішайте його у тісто. На підготовлене у формі тісто столовою ложкою у шахматному порядку розкладіть макову масу. Між маковою масою, заповнюючи усі проміжки теж у шаховому порядку, розкладіть білкову масу з кокосом і маком. В результаті у нас повинен утворитися один суцільний чорно-білий пласт. Зверху на нього на терці із крупними отворами рівномірно натріть шоколадне тісто. Це тісто добре натирається навіть без попереднього короткочасного заморожування. Шоколадне тісто повинно закрити собою весь попередній прошарок. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі вверх-вниз без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 40 хвилин до готовності. Друзі, нагадую вам про свої 2 томи з найкращими галицькими пляцками.
Ці книги – результат багатьох років роботи на кухні, експериментів та відбору найсмачніших поєднань у пляцках. Кожен рецепт розписаний до найдрібніших деталей. Точно зважені інгредієнти та підказки допоможуть приготувати смачні шедеври навіть молодим господиням. До кожного рецепту є велике фото, щоб було видно, що має вийти. Якісний папір, поліграфія, тверда палітурка книги вас приємно здивують. Для замовлення пишіть мені на Viber. Повністю охолодіть корж у формі, а потім розріжте його на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. Для крему у чашу для збивання викладіть 200 г м'якого вершкового масла жирністю 82%. І далі знову нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 7 хвилин до пишної світлої маси. Це важливо для того, щоб масло увібрало у себе достатньо повітря перед додаванням згущеного молока. І тільки після цього знизьте оберти міксера до мінімальних і поступово порціями по столовій ложці вмішайте 450 грамів вареного згущеного молока. На цьому етапі уже не потрібно нічого інтенсивно збивати чи довго перемішувати, щоб крем не розшарувався. Правильно приготований крем буде одночасно пухким і стабільним. За бажанням лише на цьому етапі влийте 30 мл смачного алкоголю. У мене це амаретто. І вмішайте його виключно лопаткою, ні в якому разі не міксером, щоб крем не розшарувався. Та і лопаткою слід зробити буквально 5-6 ніжних обертів, бо це саме критичне місце, де крем таки може розшаруватись. На підложку викладіть один корж шоколадною частиною вверх. На нього викладіть майже увесь крем і розрівняйте його лопаткою по усій площі. Викладіть навколо коржа кулінарну рамку, і далі нам будуть потрібні палички печива савоярді. Втисніть їх у крем. Втискати потрібно таким чином, щоб вони опустились майже до шоколадного тіста. Це робити слід впевнено, але ніжно, щоб печиво не покришилось при натисканні на нього. На увесь пляцок піде 10 штук печива савоярді. На печиво розкладіть залишки крему і розрівняйте його таким чином, щоб усе печиво було повністю змащене кремом. Зверху викладіть другий корж шоколадним тістом до крему і долоною притисніть його по усій площі, щоб корж добре поєднався з кремом. Для шоколадної глазурі у ковшику нагрійте до 80 градусів Цельсія 35 мл вершків жирністю 36% і всипте до них 80 грамів чорного шоколаду. Якщо у вас вершки будуть нижчої жирності, то візьміть їх менше, а молока можна взяти взагалі навіть столову ложку. Через 1-2 хвилини перемішайте масу до однорідності. Докладіть 5 грамів вершкового масла і ще раз гарненько перемішайте. Теплу глазур викладіть на верхній корж і розрівняйте по усій площі. Накрийте форму з пляцком харчовою плівкою. Усе! Не забудьте помістити пляцок у холодильник на 8-10 годин для стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями і уміннями. А ось і наш красень. Вага нашого богатиря 2 кг і 700 грамів, висота 6,5 см. Ну що, глянемо, чи легко наш пляцок нарізається і чи красивий на зрізі. Що тут сказати? Це справжнісінька краса і смакота. Жовткова макова маса і білкова кокосова маса дуже гарно поєднуються із ніжним пісочним тістом та класичним масляним кремом на основі вареного згущеного молока. Ніжні палички савоярді не лише додали пляцку додаткової хрусткості, але зробили розріз цікавішим та контрастнішим. Пляцок достатньо важкий і чудово нарізається на велику кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки при нарізанні не кришаться, а крем не відшаровується від коржів. Вони мають дуже ефектний вигляд і займуть достойне місце на святковому кльоші серед іншої нарізки красивих пляцків. А сам рецепт гарантовано надійно поселиться у вашому записнику із найсмачнішими рецептами пляцків. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.